48-ма сесія Сумської міської ради розпочалась обранням головуючого. Депутати проголосували за Вадима Акперова та з промови очільника обласної адміністрації Володимира Артюха. Він наголосив на проблемах громади і важливість результативної роботи сумських депутатів. Діти сьогодні у нас захищені після проведених робіт по відновленню захисних споруд всього на 14,6% від загальних наших діточок, які ходять в садочки. Школи всього на 47%. Це на кінець року прогнозовано те, що зроблено. Тобто уявляєте, наскільки ця проблема сьогодні існує в місті Суми. Інша проблема, на яку я просив би вас звернути увагу, це евакуація сумчан. З квітня місяця, коли я прибув в місто Суми, з попереднім керівництвом міста ми проговорювали цю проблему. Я назову тільки одну цифру, що для евакуації спланованої, організованої, яка б забезпечила збереження життя, необхідно 500 автобусів. 500 автобусів. На жаль, ці проблеми чомусь випали з поля зору вашого, і ми практично не наростили сьогодні можливість міста по евакуації. 500 автобусів. Практично не закупили нічого. Це серйозне питання. Питання пов'язані з захистом і збереженням життя населення. Знову пріоритетне питання, оборонні питання, мобілізаційні питання. На жаль, за останні 3 місяці місто Суми провалили план поставки мобілізаційних ресурсів до Збройних сил з метою захисту нашої країни і нашого народу. Всього 8%. Ви вдумайтесь, всього 8% подали військовозобов'язаних. Екологічна безпека, очисні споруди застарілі, все скидається з міста в нашу річку. Ви самі знаєте, хто там близько проходить, там відчувається за декілька сот метрів. Треба і це питання подивитись. Каналізація працює без очистки взагалі, прямим током іде. Все в річку. Тому я впевнений, що при відпрацюванні бюджету ці питання безпекового середовища, захисні споруди, евакуаційні заходи, заходи цивільного захисту будуть в полі зору при прийнятті вашого бюджету. Сьогодні депутати були рішуче налаштовані на роботу, розглянули більше 200 питань порядку денного, голосували за депутатські запити та перейменували вулицю Друга Північна на героїв 3-ї окремої штурмової бригади. Також на сесії 9 захисників України посмертно отримали звання почесних громадян міста. Депутатський корпус повинен об'єднатися заради сумчан, заради перемоги, заради стабільного функціонування міста, бо нас чекають дуже вагомі зовнішні виклики. Ми спільно з військовою адміністрацією опрацьовували проєкт рішень і в комісіях, і в погоджувальній раді, за що їм також велика подяка, що вони долучилися. Сьогодні є порозуміння між новопризначеним головою військової адміністрації, сьогодні є порозуміння повне в депутатському корпусі, ви це побачили, незважаючи від політичних окрасів, бо сьогодні партія у нас одна – це Суми, це сумчани, це українці. Або ми всі працюємо на перемогу, або, вибачте, ті, хто не працює, ті зрадники. Вона довгоочікувана. До неї готувалися всі, не тільки депутати, а також військова адміністрація. Ми вивчали питання. Вони довгоочікувані, вони важливі. Їх очікують мешканці. Тут є маса хвилювань. Ну коли ж? І сьогодні ми почнемо працювати. Ми дуже відповідально до цього ставимося. Багато годин зустрічей проведено з депутатами, з головами фракцій. Ми почули один одного, ми зрозуміли, ми відчули спільний напрям, консолідацію, все заради громади. І з цим я виходжу з пропозицією почати працювати і бажаю нам всім мінімум емоцій і максимум професіоналізму.
В підсумку, вперше за останній рік сумські депутати пройшли весь порядок денний. І це завдячуючи тісній співпраці депутатського корпусу та Сумської міської військової адміністрації, зазначив головуючий цієї сесії Вадим Акперов.